хороші, інші навпаки. Земне, небесне, Боже і не Боже, так є, що ми не думати не можемо. Людина з'ївши стала невхома, і зір забрати може глаукома. Втрачають слух з роками чи раптово, і бува параліч відбирає мову. Та думати ніхто не перестане, аж поки перед Господом не стане. Людина думає, з діяльності всієї лише думки невидимі у неї. Живе людина, погляд, слово, діло, щось явне, щось приховане уміло. Та Господу всього відомо, він бачить, як очі думки беруть, як із думок народжуються вчинки. Там, у думках причина поведінки. Туди думки Дух Божий шле сигнали, спиняє, щоб біду ми не попали. Там поле битви, там передова, а вже опісля погляди, слова і результат духовних поєдинків пали достойні або карачі. Лукавий нині, як ніколи час, і щоб готові взяти в небо нас, Господь нас кличе на передову, щоб молитва приносить наяву. Місця слабкі, де ми падінь зазнали, де ми спочатку у думках упали, Господь бажає щирого зізнання і дарує перемогу з покаянням. Дає нам перемоги силу, які думки для нас не приходили. Ми ж ждемо, ми, ніхто про те не знає, коли сурма остання залунає. Тримаємо ж під контролем поле бою, щоб край небесний нам війти з тобою. Амінь. Yeah.
час, життя не вічне. Ти ще сьогодні живий, а завтра хто сказати зможе, що й зустріне день новий. Усі ми, друзі, в руках Божих, життя і смерть в руках, а ти до вічності готовий, що наповняє спокій, страх. То тут, то там ми чуємо гори, а ми живі, у нас спокій. Цінуй цей час і дякуй Богу, не завжди так, повір. Ми відкладаємо все на завтра, ще встигну, я ще молодий. Та смерть нікого не чекає, їй не важливо піти. Ось чуєм, хтось спішив додому, сталась аварія страшна. І в одну мить когось не стало, таке коротке є життя. Хтось вирішив вернути в воду, поплавати її захотів і поплив. Не повернувся, так мало років ще прожив. А хтось з останніх сил боровся, вірус страшний перемогти. Та інша була воля Божа, забрав його він із землі. Тут вже ніщо не допоможе, ні гроші, слава, ні звання. Розводять лікарі руками, одна надія на Христа. Чи був готовий, не готовий? Один Господь про це визнає, та душа вічна, пам'ятаємо, вона ніколи не вмирає. Наші діла йдуть слід за нами, і одного разу судний день ми перед Богом всі предстанемо. Що Господь скаже до тебе? Задумайся, о, зупинися, ти переглянь ще раз своє життя. До зустрічі готуйся, сестро, брате, чим є наповнена посудинка твоя? Поки Господь дарує час, спішимо безцінним маслом запастись. Настане день і буде пізно. Сьогодні треба це зробити. Сьогодні час спасіння, благодаті, сьогодні милості і покаяння час. А завтра? Завтра може настати. Всі наші завтра Господа в руках. Де будеш ти у вічності? На це питання дай відповідь для себе сам. Прошу, не запізнись, прийти до Бога, щоб не плакати потім гірко там. Без Бога щастя взагалі немає. В кінці життя тебе погибель жде. Ще поки заклик Господа лунає, не відкидай, чекай Бог тебе. Слава. Воспоминаниями, как журавли мигры, в душе тревожит прошлого картины, родимый отчий дом. Сині Божі, открой же двері всі.
Слава Богу. Послання до Колосянам апостола Павла, 3 розділ, із 8 віршу. А тепер ви одержите, що гнів, ярость, злобу, злоречие, сквернословие уст ваших. Не говорите лжи друг другу, совлеките светского человека с дивана его и облекитесь нового, который обновляется в познании по образу сотворившего его, где нет ни эллина, ни иудея, ни обрезания, ни необрезания, ни варвара, скифа, раба, свободного, но все во всем Христос. Що я все правильно говорю. От. Я не гніваюсь, я не обманую. Це неправда буде, да? Але якщо так не робимо, можна. Є в нас вже сповідки, маємо сповідки. Але так написано, що треба все відложити. Оці всі речі, що перечислено. Цього робити не можна. Ну, я просто зараз хочу поговорити про це. Декілька прикладів. Я росіянин. Да? І як би росіяни такі на характер. Да? Ну, мені так казали, я все знаю. Кажеш, ти там такий простий, да? Але насчет гніва, да? І насчет. Є проблема, так? Да? Я був в Росії, наприклад, був я в Новосибірську. Я там жив, і я здивувався, як себе люди ведуть. Сваряться дуже. Школи. За якусь рівнейшу дуже сваряться. На вулиці, як хочеш. Так між собою я чув, як люди говорять, да, от. Може хто там раніше були колись в Союзі, там Москва і Пітер, да, були два міста, центри такі, да, і між собою вони, я їду якось в поїзді і з людьми говорю, що от, в Москві люди сваряться дуже. А в Пітері такі хороші, а вони самі з Пітера. І вони кажуть, що це так вони тобі посміхаються, насправді тобі можуть щось погане зробити. Тобі посміхаються, а зроблять погано. От я коли приїхав в Київ, да, мені так попереджував. Ти приїдеш до вокзал і підеш до таксиста і скажеш, привези мене на автовокзал. Ну, той, що маршрутки їдуть, це давно було. Той, що маршрутки їдуть, там через затвор. Я не знаю, де там хто. До сих пір я не знаю. Але мені так кажуть, тебе обманують. Він тебе буде возити, візьме гроші. Ну і так і сталося. Мене все одно надоїли. От. Але посміхався, дуже гарно посміхався. От. Чи прикалувався, чи що. От такі є. Я от про негра чув, які вони є, да, от в американці. Тоже якісь є, плюси які є, дуже длинні мінуси є. Ну, це так, по життю, так. Да. І що він нам каже? Павло, що він нам говорить? Що Христос він всіх посчитав, може якісь там є плюси, ну він така правда. От, наприклад, тут написано, не говорите лжи. Він порахував всіх однаково. Є плюси, є мінуси, да? А він всіх порахував однаково. І він і
неправда. І він, ну і він вчить, щоб такого не було в нас, так, він вчить то, самого початку цього розділу, воно написано. І так, якщо ви воскресли за Христом, то ищіть горні, де Христос сидить одесною Бога. А горнім помишляйте, а не одесною. Ибо ви умерли, и жизнь наша сокрыта со Христом Боге. Когда же явится Христос, жизнь наша, тогда и вы явитесь с Ним в славе. И так умертвите земные члены ваши. Глупь, нечистоту, страсть, злую похоть и любостяжание, которое есть идолопоклонство, за которое гнев Божий. За такі діла, які от люди так роблять, ну я так сказав, да? Буде гнів, прийде гнів. Ну тут гнів Божий. Я це знаю точно. Тут написано ще і там і блуд, і нечистота, і страсть. Це дуже тяжкі гріхи, да? Ну це не є там сварка чи гнів. Ну, щоб так, Бог завжди дає вихід нам. Якщо ми живемо з ним, він нам дає вихід. Тобто, ми маємо умерти для цього всього. Ну, у нас є ціль. Якщо ми віримо в цю ціль, то ми і поступаємо так, як оцей напрямок нам говорить. Помишляємо о тому, що Богу потрібно. От, не про своє. Тоді не будеш цього робити. Тому що ми не на гнів, а на спасіння, якщо в Ісуса Христа віруємо. Слава Богу. Моя молитва.
Слава Богу! Яке то щастя знати Бога! Щасливий я, бо вірю в того Бога, який дасть вірну всім кінець на тіні. І хоч прийшов вже, і хоч пройшла вже не одна епоха, він буде, був і є політ незмінний. Мій Бог живий і з нами пробуває, до Бога можу, його порівняти. Подібних йому все світі немає. Хто знайде його, щастя буде мати. Він той, хто світ створив таким чудовим, хто розмістив зірки в просторах неба, хто травми килимом стелишко коло, хто сил дає до зрів пшеничним стеблом. Мій Бог той самий, що провів свій народ через червоне глибочезне море, стовпом огненним він стояв у хмарі, давав із скелі воду пить прозору. Мій Бог був другом вірним в Авраама, Ісака і Яків теж йому служили. Він з ними був і зі мною є так само, і руки до цих пір мене хранили. Мій Бог зайшов на землю цю Богу, родив з дитятком у хліві на сіні, щоб до небес відкрити всім дорогу, щоб кожен віднайшов у ній спасіння. Він зцілював недужих і тяжко хворих, слух повертав глухих та зірних зрячих, давав підтримку тим, хто плакав горі. Був велелюбним, лагідним, терплячим, мій Бог пішов на муки і страждання, щоб людство все із небом примирити, і ради Твого і мого оправдання віддав життя, щоб ти міг вічно жити. Хто із князів вчинити з них подібне, хто із царів віддасть у жертву сина, а мій Господь за грішних нас негідний віддав себе, бо полюбив нас сильно. Він вірний, всемогутній, незрівняний, він Бог святий, він Альфа і Омега, він несправедливий, вічний, бездоганний, для вірних всім щитом їй оберегом. У мого Бога так імен багато, я не берусь усіх їх полічити. Його дитина я, а він мій батько, моя потіха і душі спаситель. Не зрадить він, не кине в півдорозі, і відгородить від земного лиха, коли душа у розпачі і тривозі, розради слово скаже він тихо. Щасливий я, що серцем Бога знаю, до нього направляю свої очі, могутні руки себе доручаю, і все життя служити йому хочу. Слава Богу!
Слава Богу! Слава Богу! Будем вдячні Богу нашому, що ми прийшли своїми ногами на це місце для того, щоб слухати Слово Господнє. Алілуя! Хвала Богу нашому! Багато людей хотіли бути, можливо, разом з нами, але не можуть по тих чи інших причинах, по хворобі, чи десь далеко знаходяться, по відсутності. Але щаслива та людина, яка спішить туди, де прославляється ім'я Господнє, де читається Слово Боже, де співаються пісні про Бога, де розказуються вірші про Бога, де проповідується Слово Господнє про чудний Божий план спасіння, звіщається повістка на спасіння всім людям. І ми вдячні Богу, що Бог дає таку можливість. Ми будемо вдячні Богу, що сьогодні воля проповіді Євангелія, сьогодні є можливість слухати Слово Господнє. Написано «блажен слушаючий і блажен соблюдаючий». На українській мові «блажен слухаючий і блажен виконуючий». Блажена та людина, яка буде виконувати Слово Боже. Тож хай Бог благословить нас і дасть нам більше верності до вивчення Слова Божого, до слухання. І для виконання Божої волі. Хто виконує волю Божу, хто виконує Слово Господнє, той буде у вічності через жертву Ісуса Христа і пролиту кров. Бог помилує його, Бог простить всі гріхи його, Бог очистить вас від крові Ісуса Христа. І через віру в жертву Сина Божого Ісуса Христа дасть вічне життя, оправдає і зробить пригодним для входу в Царство Боже. І щаслива та людина, яка вірить в Божий план спасіння через Ісуса Христа. Яка вірить, що Господь післав в жертву Сина Божого Ісуса Христа, щоб спасти все людство від гріхів. Він є Агнець Божий, який взяв на гріхи всього світу на себе. Він поніс їх на хрест. Він був прибитий на хресті. Він був і зв'язаний, і зранений. Обезображений паче всякого чоловіка, лік його, і від його паче сином чоловічих. І він не терзав, написано в пусті, як овця відібрало на закланні, і як агнець пристрягущими, так он не терзав пусті. Коли ми читаємо Слово Боже, коли ми читаємо пророка Ісаї 53 розділ, там все написано про страдання Ісуса Христа. І ми бачимо, коли читаємо Євангеліє, як і здивалися з Сином Божим. Он і зв'язан був за гріхи наші, почин за беззаконня наші, і рані його ми ісцілились. Він переніс на своєму тілі язви рани, в яких ми сьогодні отримуємо здоров'я. Він проляв кров Святого, яка очищає нас від гріхів. Слава йому! Хвала йому! Подяка йому! Подяка Отцю Небесному за жертву Сина Божого Ісуса Христа! За кров пролиту Сина Божого Ісуса Христа! Подяка Богу! Ми знаємо, ставимо заповіті жертвами, тільки напоминалися про гріхи. А він прийшов і приніс одну жертву, раз і назавжди. І звільняється жертва
все людське від гріха. Кожна людина, живуча на землі планеті, має можливість сьогодні прийти до Бога. Осознати своє гріховне становище, призвати ім'я Господнє, щоб Бог помилував, щоб Бог простив гріхи, щоб Бог очистив освятив, спас і оправдав. Покаятися свій гріх, тобто оставити і отримати спасіння для своєї вічно живучої душі, вічне блаженство вічності, небеса, дорогі друзі. Скільки б ми на цій землі не жили, рано чи пізно кожному із нас прийдеться перейти у вічність. Тіло наше піде у прах, бо написано, і з праха ти взяв, і у прах возвратишся, і бо прах ти. А дух, який Бог дав, должен возвратитися к Богу. Но ми знаємо, так як перші люди згрішили, і лишені слави Божої були вигнані з Божої присутності, але гріх розмножився, гріх передався по наслідству. І написано, «Как в Адамі все согрішили, так во Христі все оживуть». І як би ми не жили, як би ми не старались, но ми по народженню від наших праотців, наших батьків є грішні. Людина народжується грішна, тому що гріх передався по наслідству. Дорогі друзі, і кожній людині потрібно покаятись, осознати своє гріховне становище, призвати ім'я Господнє і через кров Ісуса Христа покаяння, я завжди говорю, через ісповідь і отречення і покаяння отримати у Бога прощення і очищення, освячення своїх гріхів і спасіння для своєї вічно живущої душі. Тому що Христос прийшов не губити душі, а спасати. Христос прийшов не бути землі царем на земній планеті, но Він прийшов спасти всіх загиблих. Люди думали, що Господь прийшов, кормить людей, насищаються люди тими двома рибками, п'ятью хлібами. І думали, добре було б, щоб був такий цар, який кормить людей. Не треба було працювати. Але Господь прийшов, не будь за ним царем. Він прийшов, щоб звершити спасіння всього людства. Він прийшов, щоб віддати себе в жертву за гріхи всіх людей. І він це звершив. І коли він висів на хресті, то казав, звершилось. І каже, Отче, в руки твої придаю дух мій. І віддав дух, і тіло стало. Але Духом Він зійшов при Господній міста землі і ще там звершав працю тим Духом, який во время Ноє, во время потопа не покаявся. Тому, добрі друзі, будемо вдячні Богу нашому за святе Євангеліє, за святу жертву Сина Божого Ісуса Христа, за Дух Святий, який звершує спасаючу роботу на цій землі. Хай Бог благословить всіх нас. Хай Бог допоможе нам, дорогі друзі, вникати в Слово Боже і справляти своє життя. Поправляти своє життя. Для цього ми ходимо в цю школу. І ми отримаємо уроки і священне писання. В Євангелії написано все, як потрібно жити. І кожен із нас, він має совість. І ми знаємо, що ми згрішили, то совість наша судить нас. Тож хай допоможе нам, дорогі друзі, Бог отримати перемогу над всяким гріхом, над всяким беззаконням. Ми знаємо, що іскушен був Христос у всьому, але дьяволу не вступив ні в чому.
и сказал: «Вот идет князь мира сего, а во мне не имеет ничего». И чисто, свято, непорочно віддав себе Богу жертву. Ця жертва має велику силу. Жертва Сина Божого має велику силу. Вона має все силу спасти все людство, звільнити гріхів і дати вічне життя. Слава! Хай буде благословене ім'я Господнє. Хай Бог благословить всіх нас. Я хочу зачитати вам Слово Боже про одну думку. Третя книга царів у Руській царств, 17 розділ, 17 вірша. «После этого заболел сын этой женщины, хозяйки дома, и болезнь его была так сильна, что она ей: что мне тебе, человек Божий? Ты пришел ко мне напомнить грехи мои и умертвить сына моего». И сказал он ей: «Дай мне сына твоего». И взял его с рук ее и понес его в горницу, где он жил, и положил его на свою постель, и воззвал Господу и сказал: «Господи Боже мой, неужели ты вдове, у которой я пребываю, сделали зло мертвив сына ее?» И просевшись над отроком трижды, он воззвал Господу и сказал: «Господи Боже мой, да возвратится душа отрока сего в него». И услышал Господь голос Ильи, и возвратилась душа отрока сего в него, и он ожил. И взял Илья отрока, и свел его из горницы в дом, и отдал его матери его, и сказал Илья: «Смотри, сын твой жив». И сказала та женщина: «Теперь-то я узнала, что ты человек Божий, и что слово Господне в устах твоих истин». Слава Богу за ці чудеса, які творить Господь. Ми бачимо, Бог ще в старому заповіті творив чудеса. Бог в старому заповіті з невеликої горсті муки умножав, збільшував муку. Більшого єлея, яке масло в пшеницю. Ми знаємо цю голову. Ми знаємо мужа Божого Ілію, по молитві якого було заключено небо і не давало дощу для Ізраїля 3,5 роки. Ми знаємо, що він був посланий до потока Парахо, і там із потока він пив воду, а ворони приносили йому хліб і м'ясо поутру по вечору. Це був муж Божий, якого шукав Ахав по всіх царствах. Ахав не шукав себе в своїх гріхах. Йому треба було покаятись в своєму ідолопоклонству, яке вбила його жінка Ізавель, беззаконниця. Но він шукає Ілію. Але ми бачимо, поток пересихає, і Бог каже: «Іди до вдови Сарепту Сидонської. Там жінка вдови, я повелів кормити її». Ілія, будучи послушним Богу, іде Сарепту Сидонською. І там, каже, в воротах він бачить, жінка збирає дрова і просить неї води: «Дай мені води, собственно, немного напитися». Коли вона йде по цю воду, він каже: «Захоті небольшой кусок хліба». А вона каже: «Жив Господь, у мене нет нічого печеного. Осталось горсть смак, муки в катке, немного масла в кувшині, соберу поліна два дров, приготовлю для себя, для сына своего, съедим это
і умрем. І я кажу, не бойся. Сделай из этого небольшой вопрос как мне, а сыну и себе сделаешь после. Ибо так говорит Господь, мука в катке не иссушится, масло кувшине не убудет до того дня, когда Господь даст дождь за землю, на землю. Ми знаємо, що по молитві було заключено в небо за гріхи Єзавелі, яка вела Ізраїля в грех. Була засуха, був голод, запаси продовольства закінчувались. І ця жінка довірилась словам чоловіка Божого. Вона зробила те, як він сказав. Вона зробила перше йому, а сину собі. Написано, мука в катке не істощалась, масло в кушині не вбивало до того дня, коли дав Господь дощ на землю. Слава Богу. Вже перше чудо Бог зробив – умноження муки і масла. Слава Богу. Алілуя. Я думаю, ця вдова була віруюча. Вона довірила в Бога. Вона довірилась Богу. Вона, в неї не було страха, так як я сказав, не бойся, зробив небольшой опрес от мене, а сину своєму зробиш после. І вона по вірі поступила і зробила так, і Бог благословив її. Але сталося так, що захворів син цієї вдови. І болезнь була так сильна, написано, що не сталося в ньому дихання. И она говорит о мире, что мне, человек Божий, ты пришел напомнить грехи мои и умертвить сына моего. Чего же она так сказала, дорогие друзья? Ты пришел напомнить мне грехи мои. Я думаю, возможно, Господь через Илью открыл ей недостатки. Я думаю, что, возможно, они там исповедовались. І вона подумала, що за її гріхи Бог забрав сина свого, що не стало життя все сина. Але я каже, пішов, дай мені, каже, сина твоя, пішов в горницю, положив на свій постіль і молився до Бога. І Бог почув молитву. Бог воскресив сина її, і Бог сьогодні з горниці віддав сина для цієї вдови. Вона каже такі слова. І сказала та жінщина Ілії, тепер то я узнала, що ти чоловік Божий, і що слово Господнє в устах твоїх істин. Тепер вона точно удостовірила, що ще це людина Божа. І слово Господнє в устах її істинно справедливе. Дорогі друзі, хай Бог благословить нас. Хай Бог допоможе нам не боятися. Які часи не постігнуть нас. Можливо, будуть ще труднощі. Сьогодні маємо ми запаси хліба і до хліба, але ми не знаємо, які далі часи будуть. Але хай Бог допоможе нам не боятись, а надіятись на нього, уповати на нього, вірити йому. І він, як не оставив цієї доби, труднощі, коли був голод, і коли цей син помер, Бог воскресив його і віддав Ілля їй. Так Бог вірних своїх не оставить. Бог вірних своїх сохранить і допоможе пройти всякі труднощі в житті. Ми бачимо, Бог воскрешав в старому заповіті. Бог воскрешав в новому через Ісуса Христа. Бог воскресив Лазаря, дочі Гаїра. Та віху.
Бог посвящає і зараз через мужей Господні. Я вчора слухав проповідь Деріка Принца, і він дружиною з Африки, в Африці, каже, була одна сестра, захворіла, поїхала десь там в деревню, каже, в село. Ну, болезнь була так сильна, що вона померла, їй позвонили. І вони приїхали, каже, ми стали, я з однієї сторони труни, а моя жінка рух з другої, і каже, ми молилися. І вона жила. Бог воскресив. Слава Богу. І вона каже, прочитайте мені 40-й псалом. Тако коли вона в духі була там в небесах, там читався 40-й псалом. І вони взяли Біблію, прочитали і 40-й псалом. Слава Богу. Бог звершує чудеса і знамення. І в старому заповіті, і в новому, і в наші дні. Хай Бог благословить нас. Хай Бог допоможе, дорогі друзі, щоб через мужей Господніх сьогодні слово підтверджувалось чудесами і знаменнями. Щоб проповіді були не в слові, а в силі Духа Святого. Ібо Царство Боже не в слові, а в силі, так сказав апостол Павло. Да буде ім'я Господнє благословенне і прославлене. Да прославиться Господь через кожного із нас і возвеличиться. Йому слава, хвала і подяка за Слово Боже, за жертву Сина Божого Ісуса Христа, за Дух Святий, за дари духовні. Слава Богу. Амінь.
Слава Богу. Псалом 110. Алілуя! Слава тебе, Господи! Всім серцем моїм, всевіти праведні і всевраві. Великі діла Господні, важливі для всіх любящих по мені. Діла Його слава і красота. И правда Его пребывает во век. Памятным и соделал Он чудеса свои, милости и щедрых Господь. Пищу дает боящимся Его, вечно помнит завет свой. Силу дел своих явил Он народу своему, чтобы дать ему наследие язычника. Дела рук Его истинны и суд, все заповеди Его верны. Тверды навеки и веки, основаны на истине и правоте. Избавление послал он народу своему, заповедал навеки завет свой. Свято и страшно имя его. Начало мудрости, страх Господень, разум верный, у всех исполняющих заповеди его, хвала ему пребудет вовек. Аминь. 18.8 за украинский. Аллилуйя, аллилуйя, ты наш Бог. Аллилуйя, аллилуйя, ты наш Бог. Благодати ты люби, милосердие терпели. Аллилуйя, аллилуйя, ты наш Бог. Благодати Хіба Ісус не знав,
Но він не знает, люди о чем думают, что думают, как думают, про что думают. Конечно, он знал. Але разом з цим спитав для них, щоб вони самі дали відповідь. І що говорять? Одні за Яна Хрестителя, другі за Ілію, а іні за Єремію. Ілі за одного із пророків. Знаєте, коли ми відповідали, наверное, в голову не прийшло ще следующий вопрос, як ви думаєте, що спросить следующий вопрос? Ісус. Нічого не стане. Спрашують, а ви за кого приймаєте мене? Ладно, а не таке діло. А ви за кого приймаєте? І я вас спрашую. Ви за кого приймаєте? Я за кого приймаю? От сьогодні будемо з вами говорити, що каже нам Слово Боже. За кого треба приймати Ісуса? Так, да, ми можемо ходити, ми можемо слухати, можемо, але ми за кого-то то приймаємо. Для нас Он кем-то являється. Знаєте, добре, коли о нас говорять хороше. Конечно, ну приятно, ну хорошо, конечно, добре, приятно, що кажуть там такой-то такой, він такой молодий, думається, вообще прелесть. Слов нет там, даже не могут найти слова похвалить. Конечно, хорошо. Але вот это может быть неправда. Потому что так сказали, Бог мусит так сказать. Вот и его начальник, вот и его керівник, вот и премьер, президент. Тебе, конечно, будут хвалить. А кто с ума сошел сказать плохое? Потом работы не будет, потом жизнь не будет. Вот Володя на работе хвалят тебе работники, нет? Не хвалите. Вот. Ну, ми привикли, але є друга сторона, яку ми завжди хочемо знати. Інтересно, я коли з вами розказував, у мене була така ідея, коли у нас фонд був, у нас люди жили, у нас колектив, роботи, зборна, праця йде. Я навіть однажды хотів, вже майже був готов, один пастор в моменті, моєго друга Ватька, і ми з ним дружили, сказав, братцы, ну, не нельзя цього делать. Мені так не хотілося, так. Я хотів одіти маску і прийти, і теж як бездомний прийти і сказати, так, приймайте мене, дати команду задання, щоб мене прийняли, що я скажу, я отправлю людину, а там борода, там, я не знаю, коротше. Я хотів так прийти, подивитися життя внутрі, подивитися, як брат Віталій там живе, як другі браті там що говорять. Провокаційні вопроси задавати, що там этот ваш, этот, як, що скажуть люди. Мені так хотілося. Посмотри, наші сестри, як ми з тобою ухо повесить, слухати, що вони говорять, що вони роблять. Я дуже хотів, ну, брат сказав, а мені скажуть, братцям, не можна. Знаєте, а я, он в Америці, я тут, але мені всегда хотілося. Ну, не знаю. Я смириться, кажу, ладно, не можна, так не можна. А що тут такое? Ну, одним словом, я хотів. Ісус теж хотів, спросив, а ви за кого мене? Ладно? Анатолій, ти за кого приймаєш мене? Так. Як все одно є само, так. За кого приймаєте? І люди почали розказувати. Ну, Петр, як завжди, говорит, Симон же Петр отвечал, сказал, ты Христос, Сын Бога Живого. Тогда Иисус сказал ему в ответ, блажен ты, Симон, сын Ионин, потому что не плоть и кровь открыли тебе это, но Отец мой, сущий на небесах. Знаете, я вам хочу сказать, что если мы будем знать об Иисусе правду, мы будем любить Его. Если мы будем знать правду о дьяволе, мы будем ненавидеть его. Слово Божие говорит, але в этом мире все осквернено, знаете, все перевернуто. А хорошее, плохое скажут, а плохое, хорошее скажут. Исаия написано, горе тем, которые называют зло добром и добро зло.
тому почитают светом, а свет мою. Горькое почитают сладким, а сладким горьким. Вот Господь еще тогда сказал, горе таких людей. Сегодня они, когда рассказывают, они маскируют. Там есть такое стихотворение, которое Сатимбрадов часто рассказывал. Когда один человек ну, жил, а потом побачил эти рекламы, все там, жизнь, хорошее життя, он решил по такой жизни, по широкой дороге, и потом, когда оказался в аду, болячи все, горит печи, говорит, ну почекайте, то же там не было вот это всего. Там было вообще другое, показывали нам. Да, даже это была наша реклама. Это была реклама, а жизнь вот эта в огне, горячая и все. Знаете, дорогие друзья, Слово Божие, когда мы читаем, мы видим, что про Христа так уж говорили люди всякие зле. Даже сказали ему, что Вильсилию Вильзагула там изгоняет бесов и тому подобное, и начали всякие плохое говорить о нем. Звичайно, им говорили им, этим людям, про Божие, Царство Божие, рассказывал про истину Господне, але они не очень хотели слухать. Написано, Иоанна, Господь говорит, кто от Бога, тот слушает Слово Божие. Вы потому не слушаете, что вы не от Бога. Это люди отвечали, сказали ему, неправду ли мы говорим, что ты самарянин, что без тебя. Иисус отвечал, во мне беса нет, но я жду Отца моего, и а вы бесчестие, обесчестите меня. Иисус прямо говорил этим людям, люди не хотели чути правду. Они злословили Иисуса Христа. Але, дорогие друзья, когда мы приходим в Церковь Господня, когда мы слушаем Слово Божие, это все для того, чтобы знать истину Господню. Апостол Павел пишет до Тимофея, говорит, чтобы, если замедлю, ты знал, как должно поступать в Доме Божьем, который есть Церковь Бога Живого, столб и утверждение истины. Знаете, когда мы приходим в Церковь Господня, мы можем знать о Боге набагато больше, нежели этих плакатов, транспарантов, там, лозунгов и тому подобное. Они еще больше можно написать. А Словом Господне как раз мы находим истину Божию. Теперь вопрос стоит, за кого мы почитаем Иисуса? Что говорит Слово Божие для нас? Во-первых, Библия говорит, что Иисус Христос – это есть Бог. Я сейчас расскажу, за кого мы должны почитать Иисуса. Он есть Бог. Так сказал сам Господь, говорит, я и Отец одно. И когда читаем Иоанна, первый послание Иоанна, есть определенное такое место, которое действительно это говорит об одном тоже. Первый Иоанна написано 5 глава 20 стих. Знаем также, что Сын Божий пришел и дал нам свет и разум, да познаем Бога истинного, и да будем в истинном Сыне Его, Иисусе Христе. Все есть истинный Бог и жизнь вечная. Пошли, прямо и опять, через Слово Господне мы разумеем, когда мы слушаем, когда мы приходим, мы уже знаем, Иисус – это Бог. Другое место я хотел прочитать, что кто такой для нас является Иисус? Он Спаситель, Спаситель целого света. Слово Божие говорит, вот так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего, Единородного, дабы всякий, верующий в Него, не загинул, загинул, але мав життя вечное. Він являється для нас, дорогі, Спасителем. Поэтому Господь хочет, чтобы мы знали об этом. Ибо нет другого имени под небом данного человека, который надлежало бы нам спасти. Только через имя Иисуса Христа, который мы имеем такое, апостол Павел Тита даже говорит, ожидаем блаженного упования и явления славы великого Бога и Спасителя Иисуса, нашего Иисуса Христа. Господь открывает для нас, что Христос является для нас Богом, Спасителем. Еще кем является? Господь говорит, ибо я Господь Бог ваш, освящайтесь и будьте святы, ибо я свят. Будьте святы, потому что я свят. Это величественное
сообщение для нас, что мы знаем, что наш Господь есть свят, и Він хоче, чтобы мы також были святы. Иисус является Господом нашим, Господом. Писание Римлянам, ибо если устами будем исповедовать Иисуса Господа, и сердцем веровать, что Бог воскресил Его из мертвых, тогда спасемся. Сегодня мы чуем много, есть, как представляют Иисуса, то маленький на Рождество, то еще как ребенком говорит. Они забывают, что этот Иисус это 2000 лет назад воплотился для того, чтобы мы сегодня уверовали. Ему уверовали и жили с ним. И альтернативы нету. И это наша жизнь, это мы должны знать, что он также является судьею. Если люди отвергают Иисуса как Господа, то однажды он встретит его как грозный судьей. Да, он является спасителем, пока мы нуждаемся, пока мы признаем и принимаем. Как только мы отвергаем, мы его будем встречать как судьей, строгой судьей. Так даже Слово Божие, Деяния апостолов. Бог ныне повелевает людям всем повсюду покаяться, ибо Он назначит день, который будет праведно судить вселенную посредством предопределенного мужа, подав удостоверение всем воскреси его из мертвых. Господь дал право для каждой людини, чтобы людина обратиться. И Он повелел нам, далее, Слово Божие повелевает, Деяния апостолов читает, далее Он повелел нам проповедовать людям и свидетельство, что Он есть определенный от Бога судья живых и мертвых. Он является определенным судья для всех тех, которые отвергали Ему, которые не принимали и не признавали. Да, действительно, друзья, очень важно, чтобы в нашей жизни мы могли осознать и разуметь, знать правду об Иисусе. И правда об Иисусе не в моих словах, а в Слове Божьем. Когда мы читаем Слово Божие, мы тогда чуем и понимаем, да, действительно, если ты будешь покаяться, если ты принимешь Господа в свое сердце, ты спасешься. Да мало того, ты и весь дом твой. Почему? Когда твои домашние побачат обновленный жизнь твой, когда они побачат, действительно, ты перестал быть тем или другим, они автоматично, как бы замечая тебе, им тоже захочется. Але если мы будем, как прежние, как раньше, робили нехорошие дела и далее робили эти дела, как там, не знаю, что, натворили так само, а домашний бачу, что у меня ничего изменений нет. Как я во грехе, так и далее нахожусь, тогда, конечно, нету сдвига. Бог хоче, щоб ми помінялися, преобразилися і стали новими людьми. Бо хто во Христе, знає, каже, це нове творення, древнє прошло, тепер все нове. Друзі, ми будемо зараз молитися для нашого Господу, благодарити, що наш Господь дає нам право, за кого ти читаєш мене. Почитай, за кого ти почитаєш? Хто для тебе є Христос? Якщо ти ще не определюєшся, що Він твій Господь, что Він може поменять твою жизнь. Сегодня доверяйся, скажи Ему, Господи, я здесь, я хочу отдаться Тебе. Я хочу, как Петр сказал, Ты Христос, Сын Бога Живого. И я хочу, Господи, отдаться Тобе и служить Тобе. Если есть такие уважающие люди, которые сегодняшнего дня готовы верить, служить и Господу, дайте знать, мы за вас помолимся. И уважающие? Нет, пожалуйста. Я читал, что нам говорит Господь. Останешься за нами. Каждый из нас сам решает свою долю, я и дали нам жить. Мы сейчас будем молиться. Будем молиться, у меня сообщение было, помолиться за одного брата, он заболел ковидом в Америке, нуждается, чтобы мы помолились. Помолимся за сестру Олю, она находится в лекарне, вот и собрали, кто мое уважение проведет, сестры. Едем проведем. Значит, за сестру Олю, за сестру Наталью помолимся, за их здоровье. За сестру Женю помолимся. Також попросим Бога, чтобы Господь пришел на свете, да помог. Может, вы еще какие нужды есть, скажите, помолимся. За Кристине помолимся. За Таню. За
хорошо знаю. Да? Добре, за Таню шипом. Що? За мукаву. Також за покаяння моєї родини, і за сім'ю Даші, що вона Господь має на себе, і за сім'ю Саші Божникова. Ще бажаю, щоб ви... Добре. А може все? За здоров'я. Добре. Помоліться за здоров'я моєї дружини, дочки і сина, і за спасіння всіх. Далеких, близьких, рідних. Добре, молюся. Добре, молюся. Дякую Господу Богу, спасіння рідних і близьких. Добре, молюся. Добре. Я хочу подякувати того, що воно видали на слово, якраз мене Бог так благословив і назад з Луцька безплатно приїхав. Знаєте, добре? Безплатно. Хорошо, добре. Хай його благословить. Ветеранам безплатно. Добре, хто там ще стане? За мене пішов мене Гаймурі, щоб він прийшов нарешті. У тебе? Да. Вже довгий час. Добре. Помолиться, скажи Господу. І всі дякують. Все сказали на своїй нозі. Якщо все сказали, нам залишається тільки взивати до нашого Господа. Хто я можу взивати? Благодарю нас, Святий Отець, ми тебе сердечно благодаримо, Боже. Ми дякуємо, Господи, що ти чуєш нас, чуєш наші молитви. Ми взиваємо до тебе, прощаємося тебе, просимо, Господи. По-перше, дякуємо тобі, Господи, що ти дав нам прекрасну нагоду. Ми благодаримо та всім братами, сестрами, що дякуємо тобі, Боже, і возвеличуємо тебе, Господи. Отець, ти чуєш, Господи, ти приймаєш Ісуса, як свого особистого Спасителя. Через Ісуса ми маємо життя вічного, Господь. Через Духа Святого, Господи, ми познали, покаялися і прийшли, Господь. Отець Небесний, благослови дітей своїх, Боже. Благослови, Боже, мій Небесний. Благослови кожного брата, кожного сестру, Господь. Прихожан наших, візіонерів наших, благослови. Отець, я прошу тебе, не залишай, Господь. Не відчувати нужди, Господи, які були сказані, Боже, об'явлені, Боже. Ти знаєш кожного особисто, Боже. Пожалуйста, Духом Святим, Боже. Ти коснися тих людей твоїх. Духом Святим, Господи, зціляй, Боже мій. Креби милость Твоє, Боже, і мене серде Твоє на Духа, Боже. Отче, ти волеська вода вода. Благослови дітей, або ти волеська вода вода. Благослови дітей, Твоє, чи тебе волесь. Благослови до всього. Ти є наша надія, Господи. Ми на Тебе повинні молитися, Своє Боже. І ти мені славу Тобі возвеличує, Боже. Слава Тобі, Господь, мій Бог. Хвала Тебе. Благослови наших сестер, братів, Господи, які обновились. І ще раз їх надою Твої руки вручаюсь. Ти знаєш кожного особисто, Боже. І я вірю, що Ти зцілиш, Господи, і благословиш нас. Тепер, Господи, я прошу, Господь, благослови наші дальнейші служіння, сохрани, збережи наші дороги, Господи. Дай, Господи, щоб кожен раз під цей засвятості Тебе прославили, Тебе возвеличили. Наш вечний Бог, Отець, Син і Дух Святой. Амінь. Отче наш, суши на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний, подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава на віки. Амінь. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця, та єднання Святого Духа, хай буде з нами. Амінь. Хай прошу сестер. Значить, люди, по поводу об'яви наших, значить, як я вже говорив, і далі напоминаю всім вам, що наше служіння следующей неділі буде День подяки Богові, то есть свято жнив, поэтому буде група
благовісники Садного. І, будь ласка, приходьте, приглашайте близьких, родних. Я думаю, що буде добре. Бог нам дасть необхідну духовну пищу, яку ми нуждаємося. Ну, як служення наше продовжується, як ми вже раніше проводили, служення роздача хліба, значить, в понедельник біля чайки, ви знаєте ваші міста. Понедельник біля чайки, середа на базарі і неділю, це п'ятницю на хімік. Там понедельник, що там у нас? Я працюю. Ну, Дорженькова, так? Чи вона тоже? Ну, розберемося. Хорошо, зараз будь добровольне пожертвування. Розвитали, будь ласка, будь добровольне пожертвування. Thank you.